Найкращий український фільм за версією Міжнародної федерації кінопреси. Спеціальна прем'єра журі фестивалю у Карлових Варах та приз глядацьких симпатій на Одеському міжнародному кінофестивалі. Це тільки частина титулів, яких удостоїлася комедія «Мої думки тихі», перш ніж вийти на широкий екран. Це історія про молодого звукорежисера Вадима. Зазнавши безліч невдач у роботі та особистому житті, він отримує просте завдання. Їм потрібно звуки тварин української фауни. Свиней, коней, вівців. За кожен запис платять 25 канадських доларів. Для нього це путівка до нового життя за межами України. Однак усе виявляється не так просто. Після того, як супутником у новій роботі стає його мама. У нас лише номера з окремими ліжками. Ми мама і син, нам не обов'язково спати разом. Ще до офіційної прем'єри стрічку змогли побачити і закарпатці. Із промо-туром в Ужгород навідалася творча група на чолі з ужгородським режисером Антоніо Лукічем та виконавицею однією з головних ролей Ірмою Вітовською. Цей фільм – дебют молодого режисера, який він прозвав комедією із серйозним обличчям. Цей фільм, він дуже сильно сприяє переосмисленню свого власного життя. Так, це комедія, вона дійсно легесенько дивиться, але цей фільм допоможе кожному поглянути на себе зі сторони, в чомусь, та зрозуміти, хто він є і що є його відносини з батьками, наприклад, і так далі. «Мої думки тихі» – це кіно про невимовлені слова, як я вже казав, тому воно так називається. Це про те, що ми думаємо дуже багато, говоримо дуже мало, саме по суті. Людям, яких ми дуже любимо, ми часто не можемо сказати те, що ми насправді про них думаємо. А хто повинен зіграти роль непохитної мами у фільмі, Антоніо довго не вагався. Переглянувши низку кінокартин за участі Ірми Вітовської, зрозумів – вона – саме те, що йому потрібно. Досвідчена акторка роботу молодого режисера оцінила схвально. Я здивувалася, що такий хороший, готовий сценарій, я ніяк не думала, що його міг написати досить молода людина. Досить молодий юнак, на той час 24 роки. Наскільки це інтелектуально збагачено, наскільки це психологізм, наскільки це факт було виписано. І я була підкорена сценарієм, що є, на жаль, ще рідкістю в Україні хороші сценарії. Зйомки фільму проходили у Києві та на батьківщині молодого режисера. Задля колоритності у фільмі знялися і носії закарпатського діалекту. Наприклад, актор проекту «Наша файта» Мирослав Качур отримав одну з найповажніших ролей у фільмі та зіграв начальника прикордонної застави. Я дивився якісь інтерв'ю із начальниками застави. Я дивився, як вони носять форму, як сидять. Збоку це виглядало дивно, але така практика дуже хороша, тому що треба знати, як він себе веде. Це був перший досвід. І це дуже круто. Це дуже круто. Я дуже вдячний Антоніо за те, що дав мені таку можливість, що вибрав саме мене на цю роль, тому що претендентів було багато. І він мені подзвонив і сказав: «Я радий, що тебе затвердили». Фільм самобутній, зокрема через закарпатську говірку, якою щедро приправлене мовне тло стрічки. Окрім того, сюжет заснований на реальних подіях, тож команда фільму започаткувала програму «Приведи маму у кіно», аби переглянути стрічку разом та побачити протиріччя поколінь. У широкий український прокат комедію слід очікувати 16 січня 2020 року.